Розділ восьме, Із кожного життя має витекти трохи крові. На жаль, таке право знову випало мені. І я відчув, що витекло її не так уже й мало. Скорчившись, я лежав на правому боці, стискаючи руками живіт. Увесь я змок від крові, що струминками витікала з черева. Розрізаний зліва, просто над лінією талії, почувався як випадково розірваний конверт. Саме такі відчуття охопили мене, щойно й отямився. І спершу подумав, на що він чекає. Вочевидь, куп де Грас. Відкладено чому. Куп де Грас, удар милосердя французька, удар, що має на меті добити суперника, аби він не страждав, стікаючи кров'ю. Я розплющив очі, скільки б там часу не минуло, а моєму зору вистачило, щоб пристосуватися до темряви. Повернувши голову, я нікого не побачив у кімнаті, однак трапилося щось дивне. І я ніяк не міг збагнути, що саме. Заплющивши очі, я знов дозволив голові впасти на матрац. Щось здавалося хибним і правильним водночас. Матрац, так, я лежав у власному ліжку, але дуже сумнівався, що міг дістатися сюди без сторонньої допомоги. Але ж це абсурдно: штрикати ножем, а потім допомагати лягти на ліжко. Моє ліжко. Так, це справді моє ліжко, і водночас не моє. Я міцно заплющив очі, заскриготав зубами, нічого не розумію. Я знав, що внаслідок шоку не можу адекватно мислити, та й кров, що заливала кишки і розхлюпувалася навколо, навряд чи сприяла цьому. Спробував змусити себе міркувати логічно. Непросто. Моє ліжко. Перш ніж усвідомити всю повноту навколишнього буття, людина відчуває, чи в своєму ліжку прокинулась, я так, але. Потамував у себе величезне бажання чхнути, бо відчував, що це розірве мене навпіл. Стиснувши ніздрі, коротко, хапливо дихав через рот. На смак, запах і дотик я відчував навколо себе пил. Напад чхання минув, і я розплющив очі, а тоді збагнув, де перебуваю. Не розумів, чому і як опинився тут, але точно знав, що лежу в місці, яке ніколи не сподівався побачити знову. Опустивши праву руку, обперся на неї, щоб підвестися. Я лежав у спальні власного будинку, старого. Це місце належало мені в ті часи, коли я був в Карлом Корі. Я повернувся в тінь, сповнений пилу світ. Ліжко не складали. Відколи я востаннє спав у ньому понад п'ять років тому. Я чудово знав, у якому стані будинок, адже зазирав сюди лише кілька тижнів тому. Я ще трішки піднявся, ковзнув ногами з краю ліжка на підлогу, тоді знову зігнувся навпіл і нарешті сів погано. Новий напад тимчасово мені не загрожував, але я розумів, що потребую зараз не лише безпеки. Мені потрібна буде допомога, а сам собі надати її я не міг. Я навіть не був певен, чи довго зможу лишитися при тямі, тож потрібно вилазити з ліжка і виходити на вулицю. Телефон відрізали, а найближчий будинок стояв далеченько. Мені потрібно, як мінімум, дістатися до дороги. Я похмуро пригадав, що обрав колись саме цю місцину через те, що рух на цій дорозі не надто жвавий. Люблю самотність, принаймні в ряди годи. Правицею я схопив найближчу подушку і стягнув з неї напірник. Спробував скласти його але марно. Тож просто зіжмакав і запхав під сорочку, притиснувши до рани, а тоді трішки посидів, притискаючи тампон. Це потребувало колосальної напруги, мені навіть вдихнути глибоко було боляче. Але небавом підтягнув до себе іншу подушку і, затиснувши її між ногами, стягнув пошивку. Я хотів помахати напірником водіям, котрі проїжджатимуть мимо, адже вбрання моє було як завжди темним. Але перш ніж причепити до пояса підголівник, я збентежився його поведінкою. Випустив тканину, тож вона, позбавлена підтримки, почала падати. От тільки рухалася подушка надзвичайно повільно, як у вісні. Тоді я пригадав, як падали ключі біля моєї кімнати, пригадав, як ненавмисно обігнав рендома, піднімаючись сходами, а тоді подумав про фіонені слова стосовно судного каменя, що досі висів у мене на шиї та пульсував. У ритмі мого болю. Можливо, саме він і врятував мені життя, принаймні на певний час. Так, певне, і є, якщо висновки Фіони правильні. Певно, коли нападник ударив, саме кулон дав мені кілька секунд, щоб повернутися і виставити вперед руку. Можливо, саме він якимось чином посприяв моєму негайному перенесенню. Але я подумаю про це потім, якщо мені вдасться встановити довготермінові стосунки з майбутнім. Поки що прикрасу потрібно зняти, у тому разі, якщо Фіона мала слушність у своїх страхах і рухатися далі. Я причепив до пояса другий напірник і спробував встати, тримаючись за ліжко. От лихо! Тіло пронизав шалений біль, і голова пішла обертом. Я опустився на підлогу, боячись знепритомніти дорогою вниз. Спустився, відпочив, а тоді повільно поповз. Як пригадував, парадні двері забито цвяхами, гаразд, тоді курс на чорний хід. Я доповз до виходу зі спальни і зупинився, притулившись до одвірка. Доки відпочивав, зняв із шиї судний камінь і намотав його ланцюжок на зап'ястя. Потрібно було десь його сховати, а сейф у робочому кабінеті надто далеко. Крім того, я здогадувався, що залишає по собі кривавий слід. Будь-хто, потрапивши сюди, зможе пройти цим слідом. Із цікавості зазирнути всередину та дістати гарненьку штучку, а часу й енергії мені бракувало. Мені вдалося пройти ще далі. Щоб відчинити задні двері, довелося підвестись і напружитися. Перш ніж зробити це, я не відпочив, і в цьому полягала моя помилка. Отямившись, зрозумів, що лежу на порозі. Ніч була холодною, а небо вкривали хмари. Лютий вітер дренчав гілками над терасою. Кілька крапель вологи впали на зворотній бік моєї долоні. Припіднявшись, я поповз далі. Снігу випало на 2 дюйми. Крижане повітря допомогло очуняти. У нападі раптової паніки я збагнув, наскільки ж затуманеною була моя свідомість на шляху зі спальні на вулицю. Я ж міг будь-якої миті знепритомнити, рушив до дальнього кутка будинку. Відхилившись від курсу лише для того, щоб сягнути купу компосту, де й заховав камінь, прикривши грудою спресованої сухої трави. Накидавши зверху снігу, ступив далі. Повернувши за ріг будинку, я сховався від нещадного вітру і рушив далі пологим схилом, дійшов до фасаду і знову відпочив. Промчала машина, блимнувши задніми фарами. То був єдиний автомобіль у полі зору. Крижинки опікали обличчя, коли я пішов далі. Коліна стали вологими і боліли від холоду. Мій двір спускався вниз, м'яко, а потім різко спадаючи до поближньої дороги. За сотню ярдів праворуч розпочинався крутий схил, перед яким водії зазвичай гальмують. Мені здалося, що це дасть мені змогу побути на кілька секунд довше у світлі фар водіїв, які звідти їдуть. Це була одна з тих рятівних дрібничок, за які мозок чіпляється завжди. Коли все стає дуже погано. Такий собі аспірин для відчуттів. Тричі, спиняючись перепочити, я дійшов до тієї дороги і переліз через велику каменюку, де було написано номер мого будинку. Сівши на неї, притулився до крижаної стінки. Витягнув напірник від другої подушки і поклав його на коліна. Я зачекав, знав, що мозок затуманився, підозрюю я тоді. Безліч разів то поринав у безтяму, то виринав із неї. Щоразу, коли ловив себе на цьому, намагався навіяти порядок власним думкам, оцінити, що трапилося в контексті останніх подій і вжити заходів безпеки. Однак попередні зусилля виявилися надзвичайно важким було надто складно думати про щось за межами безпосередніх обставин неначе осяяння пройняло мене свідомістю думкою. А козирі ж досі зі мною. Я можу зв'язатися із кимось із Амбера, щоб мене перенесли назад. Але з ким? Я не настільки отупів, аби не розуміти, що можу натрапити на того, хто спричинив такий мій стан. Варто ризикнути чи випробувати долю тут. І все ж рендом або Джералд. Мені здалося, що я почув у долині слабкий гуркіт машини. Ревіння вітру і пульсації артерії притуплювали в мені чуття. Повернувши голову, я зосередився. Удалені. Знову так, це двигун. Я приготувався помахати хустинкою. Навіть тоді моя свідомість плавала. Спала на думку, що я, можливо, не зможу достатньо зосередитися, щоб керувати козирями. Звук наростав. Я підняв тканину. Кілька секунд по тому праворуч по дорозі спалахнуло світло. Я відразу ж побачив автомобіль на вершині пагорба. Він зник з мого поля зору, коли спустився в западину і знову виринув, щойно піднявшись. У світлі фар спалахували сніжинки. Коли машина наблизилась до схилу, я взявся розмахувати імпровізованим прапором. Точно потрапив у світло фар, тож водій не просто не міг не помітити мене. Однак чоловік у седані новесенької моделі з жінкою на пасажирському сидінні. Байдуже проїхав мимо. Жінка озирнулася і глянула на мене, але водій навіть не сповільнив рух. За кілька хвилин з'явилася інша машина, трішки старша. За кермом жінка пасажирів не було. Вона сповільнилася, але тільки на мить певно, їй не сподобався мій вигляд. Додавши газу, вона помчала геть. Я згорбився і притулився до каменя. То хто, а принц Амбера точно не має права дорікати людям за відсутність братніх почуттів щодо подібних себе, принаймні зі серйозним виразом обличчя, а реготати надто боляче. Без сили, концентрації і можливості ворухнутися від моєї влади над тінями не було жодної користі. Я вирішив, що точно скористався б нею, аби дістатися в якусь теплу місцину. Запитував себе, чи зможу видертися схилом назад до купи компосту. Досі мені не спадало на думку змінити за допомогою каменя погоду. Можливо, це зусилля мене вб'є і все ж. Я похитав головою. Моя свідомість вислизала, провалюючись у сон. Але я мав не заснути. Невже це ще одна машина? Можливо, я спробував підняти напірник, але впустив його. Коли нахилився вперед, щоб підняти тканину. То просто на мить поклав голову на коліна. Дейдра, я покличу любу сестру. Якщо ніхто не допоможе мені, Дейдра точно допоможе. Витягну її козир і покличу. За хвилинку, якби ж тільки вона не була мені сестрою, потрібно відпочити. Я паскуда, але не дурень. А коли відпочиваю, мене навіть інколи гризуть докори сумління. За дещо? Якби ж тут було тепліше. Але коли зігнешся, не так уже і погано. То була машина. Я хотів підняти голову, однак відчув, що не зможу. Все одно це не зробить мене помітнішим, вирішив. Я відчув, як світло торкнулося моїх повік і долинуло ревіння двигуна. Зараз він ані наближався, ані від'їжджав, просто монотонне ревіння, а тоді пролунав крик. Дверцята авто склацанням відчинилися і зачинились. Я знав, що можу розплющити очі, але мені не хотілося цього робити. Боявся, що побачу лише темряву і порожню дорогу, а звуки розвіються у завиванні вітру і пульсації артерій. Краще зберегти те, що маю, ніж ризикувати. Гей, що трапилося, ви поранені? Кроки. Справжні. Розплющивши очі, я знову примусив себе підвестися. «Корі, господи, це ж ти! Я видавив посмішку, кивнув і мало не впав. Це я, білий, як у тебе справи? Що трапилося? Мене поранено, доволі сильно, потрібен лікар. Можеш іти, якщо я допоможу, чи тебе понести? Спробуймо йти, відповів я, а він поставив мене на ноги, і я на нього перся. Ми рушили до його машини. Я пригадую лише кілька перших кроків. Коли прекрасна колісниця, пролітаючи низько, враз здійнялася вище, втративши при цьому частину своєї привабливості, я спробував підняти долоню, але збагнув, що її щось стримує. Задовольнився тим фактом, що з руки стерчить трубка, і вирішив, що жити буду. Мій ніс уібрав лікарняні запахи, а свідомість звірилася з внутрішнім годинником. Якщо я протримався настільки довго, то тепер просто сам перед собою зобов'язаний боротися далі. Мені було настільки тепло і затишно, наскільки взагалі дозволяли останні події. Поміркувавши про таке, я заплющив очі, опустив голову і заснув далі. Згодом, коли знову отямився, то почувався значно краще, медсестра відзначила це. Вона розповіла, що мене привезли сім годин тому і що лікар скоро прийде поговорити. А ще вона дала мені склянку води і повідомила, що більше не сніжить. Окрім того, їй було цікаво, що ж зі мною трапилось. Я вирішив, що саме час вигадувати легенду. І чим простішу, тим краще. Гаразд. Я повертався після довгого перебування за кордоном. Дістався додому автостопом, зайшов усередину і зненацька застав якогось мародера чи волоцюгу. Ось він на мене і напав. Я виповз на вулицю шукати підмоги. Фініш. Коли розповів цю історію лікареві, то не міг сказати, напевне, чи повірив він мені. То був дебелий чолов'яга з давно вислим обличчям, його звали Белі, Моріс Бейлі. Доки я говорив, він кивав. А тоді запитав а ви розгледіли нападника. Я заперечно похитав головою. Було темно, відповів. Він вас пограбував? Не знаю. У вас був із собою гаманець. Я вирішив, що краще підтвердити. Ну, коли ви прибули сюди, його вже не було, адже злочинець украв гаманець. Певно, так, погодився я. Ви взагалі пам'ятаєте мене? Не можу такого стверджувати, а маю пам'ятати вас. Коли вас привезли сюди, ви мені здалися трішки знайомим. Спочатку цим усе й обмежилось. І, запитав я, що за одяг був на вас? Скидалося на якусь військову форму? Наймодніші речі там, звідки я прибув. Кажете, я видався вам знайомим. Так, підтвердив він. До речі, а де це там, звідки ви, де були? Багато подорожував, відповідаю. Хвильку тому ви хотіли щось мені сказати. Так, клініка в нас маленька, але не так давно один спритний торгівець переконав дирекцію придбати комп'ютеризовану систему медичних записів. Насправді, якби цей регіон трохи розвинувся і ми розширилися, подібне капіталовкладення мало б сенс. Нічого цього не трапилося, хоча штука була дорогою. Вона тільки сприяла зростанню рівня ледачості наших секретарів. Старі файли, навіть з відділу швидкої допомоги, не видаляють як це було раніше. Для всілякого мотлоху місця не бракує. Тож коли містер Рот назвав мені Ваше ім'я, і я запустив стандартну перевірку, то дещо знайшов і тому збагнув, чому ж упізнав вас. Тієї ночі, коли ви потрапили в автомобільну аварію сім років тому, я також працював на швидкій допомозі. Пам'ятаю, як намагався вас підлатати, і був певен, що ви не виживете, але вам вдалося здивувати мене як тоді, так і тепер. У вас не залишилося навіть шрамів, які мали бути, як добре все загоїлось. Дякую, це ваша заслуга. Назвіть, будь ласка, ваш вік для анкети. 36 років, відповів я. Так найбезпечніше. Він швиденько нашкрябав інформацію в папці, яку тримав на колінах. Знаєте, оскільки я у вас уже оглянув і пригадав. То міг би заприсягнутися, ви нітрохи не змінилися, відколи я бачив вас востаннє. Здоровий спосіб життя. Ви знаєте свою групу крові? Вона доволі рідкісна, але це, по суті, четверта група з позитивним резусом. Мені можна переливати будь що, а мою нікому. Він кивнув: Ваша пригода потребуватиме втручання поліції? Я так і знав. Просто подумав, що ви б хотіли. Заздалегідь подумати про це, дякую, відказав я. Тож тієї ночі ви були на зміні і підлатали мене, цікаво. А що ви ще пригадуєте про той випадок? Тобто, ну, обставини, за яких мене привезли до вас, перед самою аварією я втратив пам'ять, тому не пригадую нічого відтоді і до переміщення у Грінвуд. Чи пам'ятаєте ви, як я прибув? Коли вже я подумав, що лікар ніколи не змінює виразу обличчя. Він насупився. Ми відправили швидку. У відповідь на що? Хто повідомив про аварію? Як? Розумію, до чого ви ведете, сказав він. Швидку допомогу викликав державний патруль. Пригадую, хтось побачив аварію і зателефонував їм. Вони зв'язалися з машиною, що перебувала неподалік. Поліціянти приїхали до озера перевірити виклик. Надали вам. Першу допомогу, а вже тоді викликали швидку, якось так. Не залишилось інформації, хто ж тоді відразу зателефонував. Він знизив плечима, ми не відстежуємо таке, сказав лікар. А хіба ваша страхова компанія не провела розслідування? Ви не зверталися за страховкою. Вони могли б одразу після одужання мені довелося негайно залишити країну, відповів лікареві. Розслідуванням я не займався, просто подумав, що мав же зберегтися якийсь поліційний звіт. Звісно, але я гадки не маю, як довго вони зберігають їх. Він гикнув, якщо, звісно, до них не завітав той самий торгівець. Пізно вже перейматися цим, чи не так. Як на мене, у них там є якісь обмеження щодо терміну виплат. Ваш друг рот розкаже вам напевне, я не обмірковую позов, заперечив я. Однак хочу знати, що ж тоді трапилося насправді. Я вже багато років подумки повертаюся до цього. Розумієте, я досі страждаю на ретроградну абнезію. А ви говорили про це з психіатром? запитав він, і щось мені не сподобалося в його тоні. Натрапив на один зі спалахів інтуїції. А чи могла б Флора домогтися офіційного визнання мене божевільним перед відправленням до Грінвуду? Чи залишився запис про це тут? Чи мене досі вважають утікачем, відтоді минуло вже багато часу, але я не знаю, які юридичні наслідки це мало. А якщо все саме так, як я і уявив, то їм певно ні звідки й дізнатися, чи підтверджене моє психічне здоров'я законодавче. Обережність змусила мене поглянути на зап'ясток лікаря. Я підсвідомо пригадав, що він дивився на наручний годинник з календарем, коли вимірював мій пульс. Примружившись, я розглядів дату і місяць 28 листопада. Подумки швидко перевів дні за своєю шкалою 2,5 до одного та отримав рік. Як лікарі казав, минуло сім років. Ні, не говорив, відповів я. Гадаю, та втрата пам'яті була радше органічною, а не функціональною, тож я просто списав забуті моменти на втрачений час. Розумію, сказав він. А ви доволі вправно користуєтеся медичною термінологією, наче людина, яка не раз лікувалась. Знаю, відказав я. Багато про це читав. Зітхнувши, лікар підвівся. Слухайте, мовив він. Я зателефоную містерові роту і скажу, що ви отямились. Певне, так буде найкраще. Що ви маєте на увазі? Ваш друг, адвокат. Тому, можливо, вам варто дещо обговорити з ним. Перш ніж ви спілкуватиметься з поліцією. Він відкрив папку, де занотував мій вік, підняв ручку, насупив брови. А тоді запитав Між іншим, яке сьогодні число? Я хотів отримати козирі. Подумав, що мої речі певно мають бути в шухляці нічного столика. Однак, аби дістати їх доведеться дуже згинатись, а мені не хотілося перевіряти міцність накладених швів. Тим більше це зовсім не терміново. Восьмигодинний сон в Амбері триватиме тут 20 годин, тому всі ще спокійнісінько сплять у палацових покоях. Я хотів би зв'язатися з рендомом, щоб придумати якусь історію, чому мене нема зранку, але це пізніше. Я не бажав видаватися підозрілим, особливо тепер. Ще мені негайно хотілося дізнатися, що ж скаже Бранд, а також мати змогу відразу зреагувати на це. Подумки прорахував варіанти. Якщо найскладнішу частину свого одужання я перебуду в тіні, то менше часу втрачу в Амбері. Потрібно грамотно економити час, щоб уникнути ускладнень наприкінці. Я сподівався, що Біл скоро приїде. Дуже хотілося дізнатися, що ж відбувається тут. Біл народився тут, ходив до школи в Бафало, повернувся, одружився, долучився до родинної фірми, ось і все. Він знав мене як колишнього військового офіцера. Який часом подорожував, вирішуючи якісь незрозумілі справи, ми обидва відвідували заміський клуб, де власне і зустрілися. Були знайомі більше року, але за весь час перекинулися один з одним не більше ніж кількома словами. А потім одного вечора я сидів біля нього в барі і випадково з'ясувалося, що він страшенно цікавиться військовою історією, зокрема неополеонівськими війнами. Ми проговорили аж до закриття бару і відтоді стали близькими друзями, підтримували зв'язок, доки не почалися мої пригоди. Відтоді я час від часу цікавився його життям. Насправді єдина причина, чому я не заскочив до нього останнього разу, коли тут пробігав, це шквал запитань стосовно того, що зі мною трапилось, а вони обов'язково посиплються на мене. А я тоді мав безліч справ, яким потрібно було дати раду. Тож мені не вдалося б і відбріхуватись, і отримувати задоволення від зустрічі з другом водночас. Я навіть раз чи два думав, що потрібно буде якось заскочити до нього на гостину, коли все в амбері владнається. На жаль, до спокою там ще далеко, і я дуже шкодував, що не можу зустрітися з ним у клубній кімнаті відпочинку. Він прибув менш ніж за годину, невисокий, кремезний, червонощокий, його скроні трішки посріблила сивина. Біл усміхнувся і кивнув. До того часу я вже трішки припіднявся і спробував глибоко вдихнути, але зрозумів, що ще зарано. Він потиснув мені руку і сів на стілець біля ліжка. У руках він тримав портфель. Карле, ти до смерті не лякав мене минулої ночі. Я подумав, що бачив привида, сказав він. Я кивнув. Можливо, трошки пізніше і я став би ним, відповів йому. Дякую. Як у тебе життя? Біл зітхнув. Багато справ, сам знаєш, усе те саме, тільки ще більше. А як Еліс? А із нею все гаразд. А ще ми маємо тепер двох внуків. Це двінята біла молодшого. Зачекай хвилинку. Він витягнув гаманець і показав фото. Ось. Я розглядав світлину, підмічаючи родинну схожість. Неймовірно, сказав Біло, а ти не дуже змінився за останні роки. Гикнувши, я поплескав себе по животу. Якщо не зважати на це, звісно, відказав він, де ти був? Господи, та де я тільки не був, зітхнув я. Цих місць так багато, що вже збився з ліку. Вираз його обличчя не змінився, але він перехопив мій погляд. Карле, яку халепу ти вліз?» – запитав Білл. Я всміхнувся. Якщо маєш на увазі, чи нема в мене проблем із законом, то я чесно відповів ні. Мої проблеми пов'язані з іншою країною, куди я скоро маю повернутися. Його обличчя розслабилось, але я помітив спалах за його біфокальними лінзами. Ти там хтось на кшталт військового радника? Я знову кивнув. А не скажеш, де це? У відповідь я заперечно похитав головою. Вибач. Розумію. Відказав Біл. Лікар Бейлі сказав мені, що саме трапилося минулої ночі, а тепер не до протоколу, чи пов'язано це з твоєю роботою, і знов я кивнув. Це трішки прояснює справу, відповів він. Не дуже, але достатньо. Не запитуватиму в тебе про те, яка організація причетна до цього і чи існує вона взагалі. Я завжди знав тебе як розсудливого джентльмена, тому, коли ти зник, мені стало цікаво, і я дозволив собі невелике розслідування. Чудово розумів, що лізу трохи не в свою справу, от тільки твій правовий статус викликав великі сумніви, тож я вирішив з'ясувати, що сталося. І якщо чесно, робив це, бо хвилювався за тебе. Сподіваюсь, ти не образишся. Ображуся? Хм, сміхнувся я. Є не так багато людей, які переймаються тим, що зі мною відбувається, тому я вдячний. А ще дуже цікаво, що ж ти з'ясував. Мені завжди бракувало часу ретельніше осмислити ті події і розставити все на свої місця. Ти не розкажеш, що дізнався? Він розстебнув портфель і витягнув звідти папку з манільського паперу. Поклавши її на коліна, дістав кілька жовтих аркушів, списаних охайним почерком. Узявши перший з них, Біл, на мить поглянув на нього, а тоді мовив. Після того, як ти втік з лікарні в Олбані та потрапив в аварію, Брандон Корі зник зі сцени. Стоп! мовив я, і підняв руку, намагаючись підвестися. Що? запитав він. Ти переплутав порядок та місце, сказав я. Спершу трапилася аварія, а потім Грінвуд, а не Олбані Олбані, місто у США, столиця штату Нью-Йорк. Я знаю, сказав він. Зараз розповідаю про Портерівську психлікарню, де ти провів два дні, а потім утік звідти. Того ж дня трапилася аварія і тебе привезли сюди. Потім звідкіля з'явилася твоя сестра Евеліна, вона перевезла тебе до Грінвода, де ти пробував кілька тижнів, а потім знов вирушив у власне плавання, правильно? Ну, до певної міри, відказав я. Ну, особливо остання частина. А, але, як я вже лікарю казав раніше, я втратив пам'ять за кілька днів до аварії. І історія про ту місцину в Олбані видається мені знайомою, проте без подробиць. Чи міг би ти розказати детальніше? Звісно, відповів Біл. Це, до речі, може бути пов'язане зі станом твоєї пам'яті. Тебе відправили туди за фальшивим дорученням. Чи їм? Він помахав папірцем і придивився. Брата, Брандона Корі та чергового лікаря, психіатра Гілларда Б. Ранда, прочитав він, щось пригадуєш? Можливо, відказав я. Продовжуй. На основі їхніх свідчень було виписано ордер. Тебе визнали психічно хворим, затримали і відправили до шпиталю. А щодо твоєї пам'яті, так? Я не надто добре знаюсь на психіатричних лікувальних практиках та їхньому впливі на пам'ять. Але доки ти був у портері, вони використовували електрошок. А далі, як я вже сказав, у звіті зазначено, через два дні ти втік. Вочевидь, звідки лязь, роздобув свою машину і поїхав сюди, саме тоді й потрапив у аварію. Звучить логічно, сказав я. Так і є. Коли він тільки почав розповідати, мене охопило дике відчуття, ніби я потрапив у іншу тінь. Дуже схожу, але не ту саму. Однак тепер я зрозумів, що справа не в тому. На якомусь рівні моя свідомість погоджувалася з цією історією. А тепер щодо ордера, почав пояснювати Біл. Його було видано на основі фальшивих свідчень, але суд тоді нічого не знав про це. Справжній лікар Ранд перебував у Англії, коли це все трапилось. Згодом я зв'язався з ним, але він ніколи нічого про тебе не чув. Доки Ранд був у відрядженні, його кабінет пограбували. Ще дивніше те, що в його ініціалах нема літери Б, і він тим більше нічого не чув про Брандона Корі. А що трапилося з Брандоном? Він просто зник. Коли ти втік з портера з ним кілька разів намагалися зв'язатись, але ніде не могли його знайти. Потім ти потрапив в аварію, напинився тут і пройшов лікування. Тоді Евеліна Фломель, відкорекомендувавшись твоєю сестрою, сказала, бо цим-то ти під її опікою, і родина хоче перевести тебе в Грінвуд. І оскільки Брандона, якого призначили твоїм опікуном, не було, її послухались. Адже вона залишалася найближчим доступним родичем. Ось так тебе й перевезли в інше місце. Кілька тижнів опісля ти знов втік. На цьому моя хроніка завершується. А що з моїм правовим статусом зараз? запитав я. О, тебе повністю поновлено в правах, сказав Біл. Після того, як я поговорив з лікарем Рандом, він приїхав і дав суду свідчення під присягою, виклавши усі факти. Ордер скасували. Це тому місцевий лікар дивиться на мене так, наче я можу виявитися психом. Господи, так же і є. А мені це не спало на думку. Всі їхні записи, зроблені в час, коли ти утопинився, ти. Треба буде побачитися з ним дорогою назад. У мене є з собою і копія судового рішення, я покажу йому. Чи багато часу знадобилося після Грінвода, щоб владнати проблеми із судом? Наступного місяця вже все буде добре, пояснив він. Мені просто знадобилося кілька тижнів, щоб змусити себе стати надміру допитливим. Ти уявити не можеш, наскільки я радий, що ти зробив це, мовив я. А ще ти поділився зі мною інформацією, яка може виявитися дуже важливою. Іноді приємно мати змогу допомогти другові, сказав Біл, закривши папку і поклавши її в портфель. Тільки одна річ коли все скінчиться, ну що б ти не робив, якщо тобі можна буде говорити про це, я б дуже хотів почути твою історію. Не можу цього обіцяти, відповів я. Знаю, просто пам'ятаєш, що я казав про це. До речі, що ти збираєшся робити з будинком? І з моїм? Він досі належить мені. Так, але цього року, ймовірно, продадуть за твою заборгованість, якщо ти нічого не зробиш. Я здивований, що цього досі не трапилось. Ти дав банку повноваження сплачувати твої рахунки. Ніколи про це не думав. Я завів твій рахунок тільки для зручності і поточних витрат, щось що на кшталт. Але рахунок той скоро спорожніє. Недавно я розмовляв про це з Макнелі, а це означає, якщо ти нічого не зробиш, то будинок продадуть. Він мені тепер не потрібен, сказав я, нехай роблять з ним, що хочуть. Ти так само можеш продати його і робити, що захочеш. Я не лишатимуся тут надовго. Можу зробити це для тебе. Перешлю гроші, куди захочеш. Гаразд, відповів я. Я підпишу всі папери. На отримані гроші сплати, будь ласка, мій рахунок за лікування, а решту залиши собі. Я так не можу, я знизив плечима. Тоді чи не так, як вважаєш за краще, але не посоромся взяти собі і хороший гонорар. Решту, я покладу на твій рахунок. «Гаразд, дякую. До речі, поки я не забув, ти міг би зазирнути в шухлядку столу і перевірити, чи нема там колодекарт. Я поки що не можу туди дотягнутися, а вони мені скоро знадобляться. Звісно. Простягнувши руку Біл, відчинив шухлядку. Великий коричневий конверт, сказав він, доволі об'ємний. Певно, вони поклали все туди, що знайшли у твоїх кишенях. Відкрий його. Так, тут є колода карт, мовив він, запхавши всередину руку. Ох, який красивий футляр, можна подивитися. Я що я мав сказати? Він витягнув карти з футляра. Чудово! пробурмотів він. Різнови таро, вони антикварні? Так. Голодні, як лід, ніколи таких не бачив. Гей, а це ж ти. Вбраний як якийсь лицар, навіщо вони? Да дуже складна гра, відповів я. Але ж як це може бути, якщо вони антикварні? Я не сказав, що там я, це сказав ти. Так, і справді я. Предок? Ну, щось на зразок того. А панянка ще так раля, до речі, і руденька не гірша. Гадаю, Біл склав колоду і поклав її футляр. Який віддав мені. І єдиний ріг гарний, додав він. Я не мав на них дивитися, так? Пусте. Він зітхнув та відкинувся на стільці, склавши руки на потилиці. Нічого не міг вдіяти із собою, сказав Біл. Є в тобі щось незвичайне, Карле, і не тільки надтаємна робота, а загадки приваблюють мене. Я ще ніколи не був так близько від справжньої таємниці. Усе через те, що ти взяв крижану колоду Таро?» запитав я. Ні, вона лишень посприяла атмосфері, відказав він. Зовсім не моя справа, чим ти займався всі ці роки, але дещо з останнього пояснити не можу, що саме. Після того, як я привіз тебе сюди, а Еліс, додому, то вирішив повернутися в твій дім, сподіваючись дізнатися, що ж трапилось. Сніг до того часу припинився, але згодом він знову почав іти. Одначе твій слід був доволі чітким, там, де ти обійшов будинок і вийшов на подвір'я. Я кивнув. Але не було слідів, які вели всередину, нічого, що освічило про твій прихід. окрім того, не було інших слідів. нічого не вказувало на втечу твого нападника. Я гикнув. Гадаєш, я сам так порізався? Ні, звісно, що ні. До того ж, зброї також не знайшли. Кривавий слід вів до твоєї спальні, до ліжка. У мене був із собою тільки ліхтарик, але побачене справило моторошне враження. Скидалося на те, що ти закривавлений, звідки лязь, з'явився на тому ліжку, а тоді підвівся і вибрався на вулицю. А звісно, що це неможливо. І все ж мене дуже зацікавило те, що нема слідів. Певно, вітер замів їх снігом. А інший ні, він похитав головою. Вважаю, це не так. Просто якщо ти надумаєш колись розповісти мені про все, я хотів би знати відповідь і на це запитання. Запам'ятаю, мовив я. Так, кивнув головою Біл. От тільки в мене дивне відчуття, що я більше ніколи тебе не побачу. Неначе я лише другорядний персонаж у мелодрамі, якого приберуть зі сцени, навіть не розказавши, в чому ж інтрига. Розумію тебе, відказав я на те. Коли думаю про власну роль, то іноді хочу задушити автора. Але поглянь на це з іншого боку. Пережитті історії рідко бувають домірними нашим очікуванням. Зазвичай це смердючі побрехенькі, в основі яких найбридкіші з можливих мотивів. Здогади та ілюзії завжди набагато приємніші. Біл усміхнувся. Ти завжди говориш так, мовив він. І все ж бували випадки, коли тебе охоплювала щирість. Не часто. І як же ми перейшли від слідів до мене? запитав я, щойно хотів сказати, дещо пригадав. Я підійшов до будинку, тією самою дорогою, якою і вийшов, саме тому мій вихід знищив сліди прибуття. Непогано, сказав Біл, а нападник теж йшов так само. Певне, добре, припустив він. Ти знаєш, як посіяти сумніви, однак я досі відчуваю, що більшість доказів свідчать про загадку. Загадку? Ні. Це трішки дивно, не більше. Все залежить від інтерпретації або від семантики. Ти читав звіт про свою аварію? Ні, а ти? Угу. А якщо це було значно більше, ніж просто дивно. Ти чи, чи визнаєш ти, що слово, яке я вжив, загадка, чудово пасує до ситуації? Гаразд. І відповіси на одне запитання? Не знаю. Просте запитання, так або ні, і все. Гаразд, домовились, про що там йшлося? Було зазначено, що поліція отримала повідомлення про аварію, і на місце катастрофи виїхала патрульна машина. Там вони побачили дивно вбраного чоловіка, який надавав тобі першу допомогу. Незнайомець сказав, що витягнув тебе з розтрощеної машини, котра впала в озеро. Це звучало переконливо, адже він і сам, змок, до нитки. Середньої ваги, ходорлявий, рудоволосий. На ньому був зелений костюм, схожий за свідченнями офіцерів на вбрання кіношного Робіна Гуда. Чоловік відмовився відремонтуватися, поїхати з ним чи надати будь-які свідчення. Коли вони наполягали, він свиснув і до нього прискакав Білий кінь. Незнайомець скочив на нього і помчав геть. Більше його не бачили. Я розсміявся. Звісно, було боляче, але спинитися я не міг. Що б я скис? гукнув я. Тепер дещо прояснюється. Хвильку бів, просто витріщався на мене. Справді? запитав він. «Гадаю, що так. Заради того, щоб дізнатися про це, варто було отримати ножовий удар і повернутися сюди. Ти описуєшся в дивному порядку, сказав він, потерши підборіддя. Так і є. Але тепер починаю помічати порядок там, де раніше не бачив взагалі нічого. І саме це вартує того, що я витримав, хай навіть і не навмисно. І все через типа на білому коні. Частково, частково, Біла, я скоро рушатиму далі, поки що нікуди не поїдеш. І все одно, ці папери, про які ти згадував, гадаю, буде краще, якщо я підпишу їх сьогодні. Гаразд, надішлю їх після обіду, тільки не роби жодних дурниць. Ще секунди стаю все обережнішим, повір. Сподіваюся. Біл закрив портфель, підвівся. Ну, гаразд, відпочивай. Я поясню все лікареві і ближче до вечора надішлю папери. Дякую тобі ще раз, потиснув йому руку. Між іншим, додав він, ти погодився відповісти на одне запитання. Так, звісно, запитуй. Людина? запитав він досі стискаючи мою руку. Вираз його обличчя не змінився. Я спробував віджартуватися, але раптом передумав. Не знаю. Я... Мені приємно було б думати, що так, але насправді я, ну, звісно ж так, що за дурня? От дідько, ти це серйозно, правда? Я пообіцяв бути чесним. Прикусивши губу, я на мить задумався. Гадаю, ні, відповів йому. І я так гадаю, сказав Біл і посміхнувся. Насправді, для мене це не має жодного значення, а ось для тебе може мати. Просто знай, є хтось, хто знає, що ти інакший, але це для нього нічого не змінює. Я не забуду цього, відказав йому. Добре, до зустрічі, бувай. А розділ 9. Це трапилося якраз після візиту поліціянта. Пізнього пообіддя. Лежачи у ліжку, я почувався краще, точніше, суттєво краще порівняно з першим поліпшенням. Лежав собі і міркував про ризики, пов'язані зі життям в Амбері. Нас із братом нейтралізували за допомогою улюбленої родинної зброї. Мені стало цікаво, кому ж дісталося більше. Певно, все ж таки йому. Брандові могли зачепити нирки, а він і так був не в найкращому стані. Я вдвічі пройшовся кімнатою туди-сюди, доки приїхав білів-клерк з паперами на підпис. Мені необхідно було знати межі своїх можливостей, вони я завжди. Бо при те, що я одужував у декілька разів швидше, ніж мешканці цієї тіні, все одно відчував, що зможу стояти ходити і нормально поводитися лише через півтора дня, а може й за всі два. Першого разу, коли спробував пройтися, було боляче та млосно. Другого разу вже не так млосно, що ж, і цей результат. Тож лежав і почувався значно краще. Десятки разів я тасував козирі, розкладав особисті пасіянси і читав двозначні натяки на знайомих обличчях, і щоразу стримувався, тамуючи бажання зв'язатися з рендомом, розповісти йому, що трапилось, та розпитати про новини. Пізніше казав я собі: кожна додаткова година, яку вони сплять, це ще дві з половиною години для тебе. Кожні дві з половиною години для тебе тут домірні семи чи восьми годинам для простого смертника. Чекай, думай, відновлюся. Але після вечері, коли небо знову почало темніти, мене випередили я вже встиг розповісти молодому охайному членові державного патруля все, що збирався йому розповісти. Гадки немає, повірив він мені чи ні, але поводився хлопець ввічливо і надовго не затримався. Насправді все почалося за кілька секунд після того, як він вийшов. Ось і лежав я, набираючи сил та чекав, що до мене заскочить лікар Белі перевірити мій стан. Я лежав і обдумував усе, що мені розповів Біл, і намагався припасувати цю інформацію до фактів, які вже знав чи підозрював про їх наявність. Контакт, мене випередили. Хтось в Амбері, рання пташка. Корвіне! кричав знервований Рендом. Корвіне! Прокидайся, відчини двері. Бранд оттямився, кличе тебе. Ти стукав у двері, щоб розбудити мене? Звісно, ти зараз сам? Так, гаразд, я не всередині, ти знайшов мене у тіні. Не розумію. Я теж, мене поранено, але жити буду. Потім оповім тобі все. Розкажи про Бранда. Він недавно прокинувся, сказав Джерарду, що хоче поговорити з тобою просто зараз. Джерард викликав слугу. Ти та відрядив його за тобою. Коли слуга не зміг тебе розбудити, то прийшов до мене. Я щойно відправив його назад до Джерарда, сказавши, що скоро приведу тебе. Зрозуміло, я повільно потягнувся і сів. Зайди кудись, де тебе ніхто не бачитиме, і я прийду. Але потрібен плащ чи інше вбрання. Мені тут трохи бракує одягу. Певно, буде найкраще, якщо я повернуся до своїх покоїв. Гаразд, наперед. Через хвилинку. І запала тиша. Повільно поворухнувши ногами, я сів на край ліжка, зібрав козирі, поклав їх у футляр. І відчув, що важливо приховати рану в Амбері. Навіть у спокійні часи не варто розголошувати власну вразливість. Глибоко вдихнувши, я підвівся, тримаючись за ліжко. Зусилля, витрачені на тренування, виправдали себе. Я ще раз спокійно вдихнув і розслабив хватку. Не так уже і погано, якщо рухатись повільно і не перевантажувати більше, ніж це необхідно для підтримання нормального вигляду. Можливо, мені навіть вдасться не привернути уваги, доки я справді одужаю. Саме тоді я почув кроки, і в дверному прорізі стала усміхнена медсестришка тендітна струнка. Від сніжинки вона відрізнялася лише тим, що була як дві краплі схожа на своїх колег. Повертайтеся в ліжко, містер Кой, вам не можна вставати. Мадам, відказав їй, абсолютно необхідно, щоб я підвівся, мені потрібно йти. Ви могли б подзвонити, щоб вам принесли судно, сказала вона, заходячи в кімнату. Я втомлено кивнув, коли рендом знову пробував зв'язатися зі мною. Мені стало цікаво, як вона доповідатиме про це, і чи згадає про мій залишковий призматичний образ, коли зникнув в озері. Ще один штрих до легендарного шлейфу, який залишає по собі. Любенько, подумайте про це інакше, сказав я. Увесь цей час наші стосунки були суто фізіологічними, будуть і інші, багато інших. Ад'ю. Ад'ю. Прощавайте, французько. Я вклонився і надіслав їй поцілунок рукою, а тоді ступив в Амбер, залишивши її чіплятися за веселки. І тут я похитнувся, відчувши, як рендом схопив мене за плече Корвіни, якого біса? Якщо кров, то є палата. Я щойно розжився воєнно-морським флотом. Сказав я. Дай мені щось одягнути. Цитата із вірша Редіреда Кіплінга, Пісня Мерців. Переклад Чернишенко. Він накинув мені на плечі довгий важкий плащ, і я незграбно застібнув його на шиї. Усе гаразд, сказав я. Веди мене до нього. Рендом вивів мене за двері в коридор. Доки ми йшли, я обперся об нього. Наскільки все погано? запитав Рендом. Ніж. Відповів я, поклавши руку на місце поранення. Минулої ночі хтось напав на мене в кімнаті. Хто? М -м, гадаю, це точно не ти. Бо ми тільки не розлучилися, сказав я. І не Джерард, який сидів у бібліотеці з брандом. Відніми вас трьох і починай вгадувати. Це найкращий спосіб. Джуліан, упевнено заявив Рендом. Проти нього свідчить багато що, сказав я. Минулої ночі Фіона якраз говорила про його підступи, та й не секрет, що він не належить до моїх улюбленців. Корвіне він зник, утік посеред ночі. Слуга, який прийшов за мною, повідомив, що Джуліан поїхав. Що ти про все це думаєш? Ми дійшли до сходів. Тримаючись рукою за рендома, я трішки відпочив. Не знаю, відповів йому. Іноді невідомо, що гірше сумніватися у всіх чи довіряти кожному. Але мені здається, якби Джуліан вважав, що позбувся мене, то справляв би значно краще враження, залишивши тут і вдаючи, ніби здивований новиною, а не накивав п'ятами. Ось що, видається, підозріли. Я схильний думати, що він дременув, бо боявся того, що скаже Бранд, коли отямиться. Але ж ти вижив, Корвіни. Утік від злочинця, хоч би ким він був. Тож отой чоловік не може бути певним, що порішив тебе. Якби я накоїв таке, то мене від тебе відділяли б уже цілі світи. І то правда, погодився я. Ми знову рушили вниз. Цілком можливо, що маєш слушність. Але нехай наразі це залишається теорією, і най ніхто не знає, що мене поранено. Він кивнув Як скажеш, ти шалється у нічні вази Амбера. Це я. А так, мій лорде, що вона вартує не більше, ніж королівська сеча. Рендом, від твоїх жартів не тільки рана заболить. Пропоную подумати, як же нападникові вдалося потрапити до моєї кімнати. М -м Вікна зачинені зсередини. Вони тепер постійно так, а замок на дверях новий, хитрий. Гаразд, розумію. Моя відповідь передбачає, що це також член родини. Розкажи. Хтось захотів психологічно налаштуватися і знову пройшов крізь лабіринт, щоб напасти на тебе. Він спустився вниз, пройшов його, а тоді перенісся до твоєї кімнати і напав. Бездоганний план. За винятком одного моменту, ми всі розійшлися практично водночас, а напад же трапився не пізно ввечері, а відразу після мого повернення. Я не вірю, що в когось із нас вистачило б часу спуститися вниз і самотужки здолати лабіринт. Нападник уже чекав на мене. Тож, якщо це був один із нас, він обрав інший спосіб. Тоді він просто зламав твій замок, от і все. Можливо, відповів я. Коли ми дійшли до сходового майданчика і рушили далі. На розі відпочинемо, щоб я зміг без допомоги знайти, зайти до бібліотеки. Звісно, так ми й зробили. А я заспокоївся і повністю вбрався у плащ, розправив плечі і постукав у двері. Хвилинку. Голос Джерарда. До дверей наближалися кроки. Хто там? Корвін, відказав я. Зі мною рендом. Я почув, як Джерард гукнув назад себе. Рендом, тобі теж потрібен, і почув тиху відповідь ні. Двері відчинилися, тільки ти, корвіне, мовив Джерард. Кивнувши, я, повернувся до Рендома. Пізніше, мовив йому. Він теж кивнув на знак згоди і рушив туди, звідки ми прийшли. А я зайшов до бібліотеки. «Розтібни плащ, корвіни», – наказав Джерард. У цьому нема необхідності, сказав Бранд. Він сидів на купі подушок і жовтозубо всміхався. Вибач, але я не такий довірливий, як Бранд», – заперечив Джерард. Не хочу, щоб мою роботу було змарновано. Дай поглянути. Я ж сказав, що в цьому нема необхідності, повторив Бранд. Він точно не той, хто поранив мене. Джерард різко повернувся. Звідки знаєш, що це не він? Запитав. Бо я, звісно ж, знаю, хто це зробив. «Джерарде, не дурій. Я б не запросив корвіна, якби мав причини боятися його. Але ж ти був непритомним, коли я приніс тебе. Отже, не можеш знати, хто це зробив. Ти в цьому певен? Ну, а чому ж ти тоді мені не сказав? Маю свої причини, і вони доволі вагомі. Хочу поговорити з корвіном сам на сам. Джерард опустив голову. Сподіваюсь, ти не мариш. Він ступив до дверей. А потім знову відчинив їх, і я буду поруч, додав брат і зачинив їх за собою. Я підійшов ближче. Бран простягнув руку, і я потиснув її. Радий бачити, що ти повернувся, сказав він. Навзаєм, відповів я і взяв Джерардів стілець, намагаючись не впасти на нього. Як почуваєшся? З одного боку паскудно, але з іншого краще, ніж за довгі роки. Усе відносно. Більшість речей. Не Амбер. Я зітхнув. Гаразд, не занурюємося в подробиці, що в біса трапилось. Його погляд напружився. Він ретельно розглядав мене щось, вишукуючи, що саме, гадаю, знання, точніше, їхню відсутність. Заперечні факти оцінювати значно складніше, тож його мозок мав працювати наповну ще відколи він отямився. Знаючи, бранда можна було стверджувати, що брата куди більше цікавило, чого я не знаю, ніж те, що мені відомо. Він не розкаже нічого, що не дасть йому користі. Бранд хотів знати, на яке мінімальне откровення потрібно йому піти, щоб отримати бажане. А більше він, і словом, добровільно не прохопиться. Таким уже був його характер. І зараз братик, без сумніву, чогось хотів. Хіба що за останніх кілька років. Я більше, ніж будь-коли, до того намагався переконати себе, що люди змінюються, що плин років слугує не лише для того, аби загострити вже наявні риси. Люди змінюються через те, що вони зробили, побачили, подумали чи відчули. Ось така дрібна втіха у дні, коли все летить до біса. Заодно такі думки підживлюють мою життєву філософію, і бранду чим би він тоді не керувався цілком ймовірно, а я завдячую життям та пам'яттю. Тож я вирішив довіритися братові, однак не повертатися до нього спиною. Ось така дрібна поступка. Мій хід проти звичної настроєвої психології, який зазвичай підпорядковано початок наших ігор. Корвіни. Речі ніколи не є такими, як видаються, на перший погляд, почав Бран. Друг сьогодні, ворог завтра. Годі, обірвав його я. Час викладати карти на стіл. Я ціную те, що Брандон Корі зробив для мене, тому саме я запропонував спосіб, який ми використали, аби встановити місце твого перебування і повернути тебе сюди. Він кивнув. Гадаю, для відродження братніх почуттів після кількох років має бути якась причина. Підозрюю, і в тебе були додаткові причини допомогти мені. Брант усміхнувся, підняв правиці й упустив її. Тоді ми або квити, або в боргу один перед одним, залежно від того, як на все поглянути. А оскільки, здається, ми зараз потрібні один одному, то найприємніше представити себе у найкращому світлі. Хм, ти відхиляєшся від теми, бранде, намагаєшся заплутати мене, а ще псуєш мою спробу побути увесь день ідеалістом. Ти витягнув мене з ліжка, аби щось розказати, і я до твоїх послуг. Той самий старий корвін. Гикнув Бранд. А тоді відвів погляд чи ні. Мені цікаво, ти змінився, як гадаєш? Оте життя в тіні. Не знаю, хто ти насправді, будучи частиною чогось іншого. Можливо, відповів я. Не знаю. Так, вважаю, щось змінився. Знаю, напевне, родинні справи дратують мене дедалі більше. Говориш прямо та прісно, дієш відкрито, але ж так втрачаєш частину задоволення з іншого боку такий підхід містить елемент несподіванки, освіжає. Ну, гаразд, охоле. На цьому закінчується мій ступ. Люб'язностями обмінялися, а тепер оголю основи приборкою потвору на ім'я нерозважливість і видобуду з похмурої таємниці перли найсолодшої істини. Але перед тим дещо ще, якщо ти не проти, маєш щось закурити, стільки років минуло. Я б посмалив якоїсь смердючої трави, щоб відсвяткувати повернення додому. Ледь не сказавши ні, я згадав, що залишив у столі кілька цигарок. Насправді займатися фізкультурою мені зовсім не хотілося, але я мовив хвилинку. Я спробував надати своїм рухам звичного, але не закляклого вигляду, коли підвівся і рушив до іншого кутка кімнати. І коли поклав руку на стіл, то вдав нібито легкий момовільний рух, а не моя спроба перенести всю вагу на цей стіл. За допомогою тіла і плаща. Я намагався приховати свої рухи. Діставши пачку, повернувся так само, як і прийшов, припаливши дві цигарки від вогнища в каміні. Бранд повільно взяв свою. Твоя рука тремтить, зауважив брат. Що трапилось? Надто бурхливо розважався на вечірці вчора ввечері, відповів я, повертаючись на стілець. Я про це не подумав. Уявляю, як там весело було, чи не так, звісно. Всі разом, в одній кімнаті. Мої пошуки завершилися несподівано успішно, мене повернули. Відчайдушний вчинок однієї дуже нервової, дуже винної особи, але успіху вдалося досягнути лише наполовину. Я поранений, та німий, але чи надовго? Тоді ти сказав, що знаєш, хто це зробив. Жартував, Бранде? Зовсім ні. Тоді хто? До всього дійде черга, братику. Всьому своя пора. Послідовність і лад, час, і акцент. У цьому питанні вони найважливіші. Дай мені насолодитися всією драмою у безпечній ретроспективі. Ось я лежу зарізаний, <кхи> а ви згуртувалися навколо мене. Ох, щоб я тільки віддав, аби помилуватися цією сценою. Може, ти міг би описати для мене вирази кожного обличчя? Боюся тієї миті мене найменш цікавили їхні обличчя. Брант зітхнув і видихнув дим. Ох, ну нехай, сказав він. У будь-якому разі я уявляю їхні обличчя. Ти ж знаєш, у мене бурхлива уява шок, біль, здивування, і над усім домінують підозра і страх. Тоді, як я знаю, всі пішли. А добрий Джерард залишився моєю нянькою. Брант змовк, вдивляючись у дим, і на мить нотка глуму зникла. Знаєш, він єдиний порядний серед нас. Я також високої думки про нього, погодився з ним. Він добре подбав про мене. Джерард завжди доглядав за всіма нами, він засміявся, чесно кажучи, взагалі не розумію, чому він переймається. Як припускаю, ви відклали милу бесіду на потім. Сумно, що я прогавив іще одну вечірку. Всі ці емоції, підози і побрехеньки, що відбувалися одна від одної, і ніхто не хоче першим побажати всім доброї ночі. Від цього мають дрижаки проймати через певний час. Кожен поводиться як найкраще і тільки думає, як йому обгудити інших. Спроби збентежити винного, можливо, кілька камінців кинутих у цапів від бувалів. Але, зрештою, нічого так і не вирішили, чи не так. Я кивнув, збагнувши шляхи його мислення, тож відступився і дав йому розповідати все, як він забажає. Ти ж знаєш, що так, відповів я. Бранд різко зиркнув на мене, а тоді повів далі. Але нарешті всі розійшлися, щоб лежати і нервуватися у марній спробі заснути, або ж зустрітися зі спільником і плести з мови. Ніч повнилася прихованим сум'яттям, а це навіть лестить, знати, що всі аж так переймаються моїм добробутом. Хтось виступав за нього, а хтось, звісно, і супроти. І посеред усього цього я жив, ні, розквітнув, аби не розчарувати моїх прихильників. Джерарду знадобилося багато часу, щоб поділитися фактами недавньої історії. Щойно він закінчив, я послав по тебе. Якщо ти досі не помітив, я тут. Що хочеш мені розповісти? Терпіння, братику, терпіння. Згадай про всі роки, які ти провів у тіні, навіть не пам'ятаючи цього, він махнув рукою з цигаркою. Пригадай увесь час, коли ти чекав у новіданні, перш ніж мені вдалося знайти тебе і спробувати вилікувати від напасті. Певна річ, що вартість кількох секунд не така вже висока порівняно з цим. Мені казали, що ти мене шукав, сказав я. Це трохи подивувало мене, бо востаннє розлучилися не в найтепліших стосунках. Брат кивнув. Не можу заперечувати, сказав він. Але я з часом забуваю такі речі. Я фиркнув. Я вирішував, скільки всього розповісти тобі, та в що ти повіриш. Продовжував він. Дуже сумнівався, що ти приймеш усе, якби я сказав буцімто всі мої мотиви, за винятком кількох дрібничок цілком альтруїстичні. Я знову фиркнув. Але ж це правда, продовжував Брант. І щоб розвіяти твої сумніви, а я додам, що вибору в мене особливого не було. Розпочинати завжди складно. І хоч би з чого я почав, що з цьому передувало, ти так давно зник. Якщо й потрібно обрати єдину точку відліку, нехай це буде трон. Ось так, я це сказав. Розумієш, ми обдумували, як би захопити його. Це трапилося якраз після твого зникнення, цей факт навіть у певному сенсі прискорив наші дії. Тато підозрював, що Ерік убив тебе, але доказів не було. Ми ж підживлювали це почуття раз у раз, слово там, слово сям. Минали роки. Зв'язатися з тобою ніяк не вдавалося, тож усі повірили, буцім то ти і справді, відкинув копита. Тато дивився на Еріка з неприязні, яка все наростала. А тоді одного вечора, продовжуючи вслід зі мною дискусію на цілком нейтральну тему, коли ми всі сиділи за столом, тато сказав «Братовбивця ніколи не посяде трон. І глянув на Еріка. Ти ж знаєш, як він може глянути. Ерік почервонів, як рак, і ще довго не міг нічого взяти до рота, але тоді тато довів усе значно далі, ніж будь-хто з нас хотів чи сподівався. Якщо бути чесним, я не знаю, заявив він таке лише, щоб висловити наболіле, чи справді мав на увазі саме це. Але він сказав, що практично впевнений, своїм наступником хоче бачити тебе, тож яке блихо тебе не спіткало, а він його прийняв близько до серця. Батько не говорив про таке, якби не був певен, що ти помер. У наступні місяці ми звели кінотав, аби надати татовому висновку матеріальної форми і зробили все, щоб старий не забув своїх почуттів до Еріка. У будь-якому разі, ми вважали, що після тебе потрібно позбутися Еріка на шляху до трону. Ми? А хто ще? Терпіння, лад і порядок, час і наголос, акцент, емфаза, слухи. Він узяв ще одну цигарку, запалив її від недопалка і розсікав повітря палаючим кінцем. Наступний крок вимагав усунення тата Замбера. Ця частина була не тільки вирішальною, а й найнебезпечнішою, і саме тоді ми посварилися. Мені не сподобалася ідея союзу з силами, яким не можу повністю довіряти, особливо якщо це дасть їм певну владу над нами. Одна справа використовувати тіні. Але дозволяти тіням використовувати тебе дуже нерозважливо, якими б не були умови. Я виступив супроти цього. Однак більшість зі мною не погодилася, він усміхнувся. Двоє до одного, так, нас було троє. Ми просувалися далі, пастку встановлено, а тато проковтнув наживку. Він ще живий? запитав я. Не знаю, відказав Брант. Потім усе пішло Шкереберт, тож я мав давати лад власним проблемам. Після татового від'їзду наступним кроком стало зміцнення нашої позиції. Потрібно було певний час перечекати, доки його оголосять мертвим. В ідеалі нам потрібна була співпраця з ще і ще однією людиною Джуліном або Каїном, байдуже з ким саме. Розумієш, Блейз на той час уже подався в тіні і набирав величезну військову силу? Блейз, він був одним із вас? Звісно, ми планували, що саме він сяде на трон. Звісно, на нього були б накладені певні обмеження, які де-факто означали б трюмвірат. Отже, як я і сказав, він пішов збирати війська. Ми сподівалися на безкровний переворот, але варто було приготуватися до ситуації, коли самих слів для переконання буде не досить. Якби Джуліан відкрив шлях суходолом або Каїн морем, ми б могли швидесенько доправити війська і здобути перемогу силою зброї, якби це знадобилося. На жаль, я обрав не того брата. Мені здалося, що Каїн схильний до корупції більше, ніж Джуліан. Тож я делікатно вів його справу. Спершу здавалося цим то він хоче брати в усьому участь, але він або передумав наприкінці, або справно обдурював мене з самого початку. Мені приємніше думати, що правильний варіант перший. Щоб там не трапилось, а якось він прийшов до висновку, що йому вигідніше підтримати іншого претендента, а саме Еріка. Ерікові надії на трон трохи прив'яли через батькове ставлення до нього, але з іншого боку тато ж зник і наш чудовий хід дав Ерікові змогу виступити в ролі захисника трону. На жаль, для нас така ситуація лишала Еріка буквально за крок від трону, все стало ще похмуріше. Коли Джуліан і каїн разом з військами дали Еріку як захисникові клятву на вірність, ось так утворилося друге тріо. Ерік прилюдно заприсягнувся захищати трон, таким чином, накресливши подальший курс. Природно, що я опинився в непевній ситуації, тягар їхньої ворожості упав на мене, адже імен моїх спільників вони не знали. Водночас не могли ні ув'язнити мене, ні віддати на тортури. Адже тоді мене негайно заберуть через козир. А ще вони збагнули, варто мене вбити, як невідомі сили можуть завдати удару у відповідь. Тож певний час мала зберігатися патова ситуація. Вони ж також бачили, що я тепер не можу виступити прямо супроти них, залишалося тільки ретельно за мною стежити. Нашому тріо довелося обрати заплутаніший шлях. І знову я заперечив, але знову програв два до одного. Потрібно було ще раз звернутися до сил, які допомогли б нам впоратися з татом, щоб дискредитувати Еріка. Він упевнено заявив, що буде захисником Амбера, але ця ноша виявиться для нього за важкою. А тоді на сцені з'явиться Блейз і миттєво владнає ситуацію, здобувши таким чином народну підтримку, адже виступить у ролі захисника і через деякий час переборить тягар монаршої долі на благо Амбера. Маю запитання, перебив я його. А як щодо Бенедикта? Знаю, що йому дуже подобалось у себе в Авалоні, але якби над Амбером нависла справжня загроза, так, кивнув він. Саме з цієї причини частина нашого плану полягала в тому, що Бенедикта потрібно зайняти власними проблемами. Я пригадав про напади пекельних дів, що плюндрували Бенедиктів Авалон, подумав про обрубок замість його правиці. Розкрив рот, аби знову щось сказати, але Бранд підвів руку дозволь мені завершити так, як я вважаю за потрібне, Корвін. Чудово розумію, про що ти думаєш під час моєї розповіді. Відчуваю у твоєму серці біль подібний до мого власного. Так, я знаю все це і багато іншого. Його очі дивно спалахнули. Коли він узяв ще одну цигарку і запалив її від недопалка. Глибоко затягнувся нею і на видиху заговорив знову. Через це рішення я остаточно розсварився зі своїми спільниками. Розумів, ризик настільки великий, що під загрозою опиниться сам Амбер, я порвав з ними. Кілька секунд він вдивлявся у дим, а тоді продовжив. Однак усе надто ускладнилося, щоб я міг просто піти геть. Я мав виступити проти них, щоб захистити і Амбер і себе. Було надто пізно приставати на бік Еріка. Він би не захищав мене, навіть якби міг. До того ж, я був певен, що він програє. Саме тоді я вирішив скористатися кількома новими здібностями. Мене часто цікавили дивні стосунки між Еріком і Флорою, яка сиділа в тіні земля, і вдавала нібито її там страшенно подобається. Я підозрював, що в нього можуть бути якісь справи, а Флора його агент. Попри те, що я не міг прямо підійти до Еріка і розпитати про все, що мене цікавило, збагнув, що буде нескладно провести розслідування. І з'ясувати, чому Флора ж там сидить. Так я і вчинив. Але події закрутилися швидше. Мої союзники зацікавилися, де це я вештаюсь. Коли я відшукав тебе і електрошоком повернув трохи спогадів, Ерік дізнався від Флори, що раптом щось пішло не так, як наслідок, обидві сторони кинулися мене розшукувати. Я вирішив, що твоє повернення розіб'є всі плани. Дасть мені змогу вислизнути з пастки і змінить розташування сил. Ерікові претензії на трон знову стануть туманними Три... ти отримаєш власних прихильників, мої спільники втратять мету своїх маневрів, а ти не забудеш віддячити мені за допомогу, але ти втік з лікарні портер, і ось тоді все остаточно ускладнилось. Як я потім дізнався, тебе розшукували всі, що правда з різних причин. Одначе мої колишні спільники мали величезну перевагу. Вони з'ясували, що відбувається, знайшли тебе і першими дісталися до тебе. Очевидно, що був дуже простий спосіб зберегти для них статус Скво, якби, який би давав їм змогу і далі зберігати перевагу. Блейз вистрілив, відправивши тебе в озеро разом з твоєю машиною. Я прибув якраз тоді, коли це все відбувалося. Він миттю втік, адже гадав, що справу зроблено. Я витягнув тебе. Ти ще не зовсім помер, тож я почав надавати тобі першу допомогу. Пригадую, як це було жахливо, не знати, чи подіяли лікування, чи ти прокинешся, як корвін, чи як корі. А як це дратувало потім залишатися в незнанні? Коли прибула допомога, я накивав п'ятами. Згодом мої спільники піймали мене і запроторили туди, де ви мене знайшли. Решту історії ти знаєш. Не все. Тоді зупини мене, коли дійдемо до відомої тобі точки. Я й сам дізнався все постфактом. Ерікова група прочула про аварію, встановила місце твого перебування і перевела тебе в приватну клініку. Там ти був би у безпеці, а ще під наркозом. Отже, в безпеці були й вони. Навіщо Ерік захищав мене, якщо моя присутність могла поламати його плани? До того часу вже семеро з нас. Знали, що ти живий, надто багато, запізно було робити те, що йому хотілося. Він досі намагався пом'якшити ефект від татових слів. Якби з тобою щось трапилося, доки ти в його владі, це миттєво перекрило б йому шлях до трону. Якби Бенедикт почув про таке або Джерард ні, він би такого не вчинив. Пізніше так, але раніше ні. Той факт, що всі знали, ти живий, змусив його діяти рішучіше. Ерік призначив дату коронації і подбав, щоб до її проведення ти не з'являвся тут. Як на мене, він діяв надто квапливо, але, зрештою, вибору особливого в нього не було. Гадаю, ти знаєш, що трапилося далі, бо це трапилося з тобою. Я приєднався до блейза якраз тоді, коли він нападав, невдало вийшло. Він знизив плечима. Насправді, якби ви виграли, то може тобі й вдалося б щось зробити з Блейзом. Але насправді в тебе не було шансів. З цієї миті я припиняю розуміти їхні мотиви, однак мені здається, що весь той напад насправді був фальшивкою. Чому? Кажу ж, не знаю. Ерік уже опинився в руках у них, тож нападати не було необхідності. Я похитав головою забагато всього надто швидко. Більшість сказаного здавалася правдоподібним, якщо відкинути упередження оповідача і все ж. Не знаю, почав я. Звісно, сказав Брант. Але якщо запитаєш, я тобі скажу, хто був третім членом вашої групи. «Зрозуміло ж, та сама людина, яка й штрикнула мене ножем, спробуєш здогадатись? Просто скажи. Фіона, увесь план був її ідеєю. А чому ти відразу не сказав про це? Бо ти не висидів би тут достатньо довго, щоб дослухати кінця історії. Ти б зірвався, щоб побігти і затримати її, дізнався б, що вона зникла, підняв би всіх решту, розпочав розслідування і втратив би чимало безцінного часу. Досі можеш зробити це, але принаймні тепер я розповів достатньо, аби переконати тебе, що добре розумію, про що йдеться. А тепер, коли кажу тобі, що час це головне, маєш вислухати продовження моєї історії і якомога швидше. І якщо хочеш, щоб в Амбера були хоча б якісь шанси. Краще послухай, ніж ганяйся за божевільною дамочкою. Я вже майже підвівся зі стільця. Її переслідувати не треба, уточнив губранда. Та біси з нею, принаймні зараз. У тебе є більше проблеми, краще знову сідай. Так я і зробив.